Презентуємо видання нового покоління. Це книга, яка є складовою частиною мультимедійного комплекту. До комплекту входить книга і мобільний додаток, який доступний для завантаження в Google Play Market. На відміну від звичайних друкованих видань, сторінки нашої книги мають унікальні QR-коди, які є посиланнями до мультимедійного блоку. Кожної сторінки. У книзі зібрані тези та коментарі до всіх творів, які вивчаються протягом трьох навчальних років. Головний акцент зроблено на аналізі художніх творів у книзі, а от мобільний додаток дає можливість отримати пояснення вчителя до матеріалів кожної сторінки книги. Як це працює? Перше, встановлюємо наш додаток. На мобільний пристрій із Google Play Market, Але при цьому обов'язково користуємося інструкцією, яка розміщена на останній сторінці обкладинки. Друге. Запускаємо додаток. Третє. Наводимо камеру, мобільного телефону або планшета на QR-код. Тепер відкривається можливість навчатися поза межами школи, вдома у будь-який зручний для себе час. Тож, переконайся, з нами навчатися простіше і легше.